З'явилася риба дня під ранок. Вночі риби дня не було, а зранку добавили. Як ця гра налаштована? Хз. Всім відомий факт, закономірність, коли гравець має певний рівень приманки, гра завжди буде вимагати на рівень більше. Не знаю, є риба дня там, де 7-й рівень вимагають і більше. Так як в мене риба дня буває раз в 3 місяці, майже не знаю, що тут в цих риб дня відбувається і як взагалі грається. Нічого не візьму, так як основну нагороду дають за останню коробку і за рівень в події. Так як рівня в мене не буде, якого вони вимагають, остання коробка. Та яка там остання? Остання 100 коробок не візьметься. Це основна подія. Можна було б взяти наступну, закрити рекорд, спробувати. Але ж нагороди. Що це за нагороди? Злити по 5000 кожного посилювача і отримати наступну нагороду, яка взагалі нічого не вартує. Недоцільно абсолютно. Стосовно питань, задаєте питання в чаті гри. Прийшла така думка. Перейдемо на такий формат. Всі запитання, які будуть задаватися, умовно тими гравцями, які починають грати. Буду відповідати на ці запитання в відео. Так як черговий раз, в 100-й раз, в 1000-й раз відповідаю на одні ті ж самі питання. Заходить до нас новий гравець і одні ті ж самі питання. Постійно. Роками. Будуть записані відео, там де вже будуть відповіді на одні ті ж самі запитання. І новим гравцям потрібно буде тільки переглянути відео, в яких будуть запитання. По-перше, не завжди читається той чат. Постійно. День в день одні ті ж самі питання. Мало того, одні питання відповідаю, ви не читаєте і задаєте ті ж самі питання. Вчора казали, писали, які будуть події сьогодні-завтра. Ви цього не читаєте і знову задаєте питання, а що там завтра? Візьми чат гри, перечитай всі повідомлення. Одне те ж саме. Постійно вас прошу, скорочуйте кількість повідомлень. Ви пишете 2-3 повідомлення, які можна вмістити в одному повідомленні. А ви розтягуєте час дарма. Скільки вам це казати? Збоку в нас є кланові повідомлення. Заходьте, читайте. Ніколи їх в нас не було. Це вирішив запровадити практику, вам там писати. Вам кажеться, риба дня, вказуйте локацію, яка у вас локація, і кількість приманок.
кількість вказав, локацію не вказав. Чому кажу вказувати локацію? От на даний момент в мене приманка не прокачана. Я не знаю, яка це локація. Мені потрібно зайти на локацію, або підвищити приманку, або не чіпати і дати вам її. А так не знаю, яка локація, не знаю, в якому стані в мене та приманка знаходиться. Для малих рівнів без різниці, яка у вас рівень приманки, коли ви комусь даєте. А в мене є різниця, я можу ту приманку покращити до чорних перлин. Незрозуміло, ти береш останню в якій події? В цій події? Або в події з рідкісними, яке я відео знімав. Для мене не зрозуміло, за яке відео ти за яку подію кажеш. От знову. Вже анонс був, яка завтра подія. Ти задаєш питання, яка завтра буде подія. Писали вже анонс. Сергій писав анонс. Так само повідомлення. Оці два повідомлення можна в одному повідомленні написати? Для чого ти пишеш два куцих повідомлення? І тим самим засмічуєш чат гри. Кожного разу вам пишу, не розтягуйте чат. От знову, 2 смс. Можна ці 2 смс в одному смс написати? За монети. Як я роблю? Я прокачую максимально приманку. Це рідкісні і звичайні прокачую. І купую в магазині до цього приманки. Якщо приманка не прокачана, то купую. От зараз ця приманка. Великі озера. Сих там якийсь. Подивимося, приклад зробимо. Наглядний. Де там ті великі озера? В цій 1000 нових локацій. Сих там якийсь. Де воно? Цей сих. От як у мене виглядає ситуація? Качаю. У мене максимальний рівень приманки. Вже в магазині більше не купую ці приманки за монети. Вже орієнтуюся, скільки приманок потрібно прокачати, щоб прокачати. І вже не купував цю приманку. Якщо в мене приманка не прокачана, то я обмінюю за золото. Але тільки рідкісну і звичайну. Епічну і міфічну не обмінюю. Вони дуже дорого обходяться. І гадаю, воно того не вартує. Така в мене схема. І фармити золото обов'язково потрібно. Кожного дня. В мене локація, я на Свальбард. Чомусь в мене тут золото в середньому більш. А ви самі обирайте, на якій локації у вас більше всього золота. Фармиться, на якій приманці, на якій локації. В когось, гадаю, на спеціальній приманці багато золота. Так як у мене спеціальні приманки не прокачані, то, звісно, також, гадаю, цей варіант, коли буду відповідати на ваші запитання в відео, будуть слухати більш досвідчені гравці. І, можливо, мене поправляти будуть, як і до цього, скільки мені радили того, чого не знаю.
І буде вже відбуватися подвійна така комунікація. Я своє щось кажу, що знаю, хтось буде додавати щось інше. Так буде ефективніше, ніж я відповідаю в чаті гри. Це хтось читає, не читає, а при цьому аудиторія не знає, про що ми там всередині ведемо мову. Тут ця гра наскільки складна. Роками граю і до сих пір не знаю всіх нюансів і тонкощів. До сих пір. Плюс вони кожного дня щось змінюють в грі. От зараз, як вилов. В мене вилов на цьому аккаунті один, на іншому аккаунті інший вилов. Та ж реклама. Чому в мене реклами немає? Що за чергова така дискримінація? У великому турнірі, коли він є, там реклама у гравців є. В магазині кожного дня реклама є. Там дрібниці дають. Але все одно ці дрібниці дехто отримує. Я не отримую цього. І вилов той новий такий невдобний. Потрібно довго так чекати, поки забереш ту рибу. Ні, знову ж, нічого не береться особливо. Немає 6-го рівня. 6-й рівень вирішує все. І чому рибу дня не дають? А не дають по тій причині. Приманка прикачана якась. І тому рибу дня тим гравцям з прокачаною приманкою не дають. От в мене так співпало зараз приманка 5-го рівня, вони мені дали. Під ранок. Вранці вже дали цю подію. Був би в мене рівень приманки 6-й, взагалі б не було б цієї події. Схема така. Наскільки абсолютна жадібність у власників гри, там особливо і нагород немає в цій події. Але наскільки абсолютна жадібність не ставити рибу дня гравцям. І також дуже цікаво, яка кількість гравців, які не отримують рибу дня. Це ж дуже велика кількість повинна бути. Багато донатних гравців. От цікаво, ті, хто мільярди вливає в цю гру, у вас також риби дня немає. Такі елементарні питання, риба дня, і не ставити гравцям. Скотиняки, власники гри. Чому ти міфічну тягав? Що воно тобі дало? Потрібно за обох вигравати, ти одну міфічну тягав. Нагороди ніякі, які можна отримати. Ті нагороди, які щось дають, а вогняна земля мені потрібна. Це одна із найменш прокачаних у мене локацій. А ні, це я путаю з якоюсь іншою. Вогняна в нас там є. За такі нікчемні нагороди
і не давати події гравцям, щоб гравці не забрали останні нікчемні нагороди і не ставити рибу дня. Дістану наступну і далі не буду. Нема доцільності далі. Так само всі нові гравці, дивіться в першу чергу, що ви можете отримати. Ви зливаєте в 1000 разів більше ресурсів, ніж отримуєте в подіях. І виходить, ви без посилювачів сидите кожного дня. Локації ті відкриваєте. Скільки вам раз сказати, да не відкривайте ви ті локації. Є можливість не відкривати, не відкривайте. Все. Далі вже не можна. Що то за птахи там сидять на землі? Ні, ще наступну можна забрати. Ця приманка в нас з подорожі. Тому пощастило, мені зробили рибу дня. Не прокачана, тому поставили рибу дня. Без незвичайної не дадуть наступну забрати. Ліцензії немає. Все незвичайно потрібно тягати. Є доцільність незвичайно тягати. Зараз подивимось. Завжди ставлю клікер, і клікер вже тягає в мене. Економлю сонар, ніколи так не роблю. Це під відео. Так зробив. Ну, воно того не вартувало. В даному випадку. По-перше, не ставляють взагалі рибу дня гравцям, а якщо ставляють, то роблять рівень нереальний. Ну, такий розвиток подій на даний момент. Футбол у нас далі буде, не буде? Незрозуміла така маячня якась. Will be rain fall in the baseline.